Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Телемедицина зараз у ефірі, а це означає, що продовжуємо спілкуватися про те, як зберегти наше із вами здоров'я і продовжити якісний спосіб життя якомога довше. Сьогодні у мене у студії керівник Центру ендоваскулярної, реконструктивної, судинної хірургії та флебології Волинської обласної клінічної лікарні Сергій Пісачук. Вітаю вас у студії. Доброго дня. І ось, власне, про ендоваскулярну хірургію і будемо спілкуватися. Якщо простими словами, то це хірургія на судинах, яка здебільшого зараз робиться такими малоінвазивними методами, таких розрізів, як то колись, немає. Вже зараз роблять набагато менше. Ну, правильно розумію? Доброго дня всім. Власне, ендоваскулярна судинна хірургія – це якраз і є поняття ендо або всередині судини. І тому, як правило, все відбувається через прокол в артерії або в стінці судини. Неважливо, чи в артерії, чи в венах, тому що працюємо і на артеріях, і на венах пацієнта. І правильно ви говорите, що в наш час вже наступає такими семимильними кроками, наступає все-таки ера високотехнологічних методів лікувань. І, власне, до тих ендоваскулярних, до ендоваскулярної хірургії, вона якраз є одною з найвисокотехнологічніших в нашій медицині, особливо в судинній хірургії, тому що вона відбувається найменш відкрито, робиться через прокол в артерії, всі доступи, і весь етап лікування проходить буквально там години-півтори, і пацієнт може вже через, полежавши до ранку на лікарняному ліжку, вставати собі і йти, якщо все нам вдалося. Але пропоную почати, напевно, пояснення і для глядачів в тому, коли це потрібно робити все ж таки. Тому що операція дійсно високотехнологічна, сучасна, ніби легка для пацієнта, так як ви кажете. Але в якому випадку все ж таки потрібно до неї прийти? Статистика наших... процентне співвідношення наших пацієнтів, особливо це пацієнти з захворюванням, так званим обітируючим атеросклерозом, і пацієнти з цукровим діабетом. Особливо пацієнти з цукровим діабетом, в принципі, першого і другого типу. Власне, атеросклероз, це вже ми живемо в епоху пандемії атеросклерозу, так само ми зараз входимо в епоху пандемії діабету. Діабет зростає в геометричній прогресії. Пацієнтів з діабетом дуже побільшало, як раніше це було там, декілька за рік, то зараз цих пацієнтів буває декілька за тиждень. І, як правило, пацієнти з діабетом, та навіть і ті, що мають атеросклероз, вони, як правило, починають скаржитися і приходять із скаргами на переміжну кульгавість. Переміжна кульгавість – це симптомокомплекс, який включає в себе поняття того, що пацієнт іде певну дистанцію спокійною ходою або швидкою ходою і далі мусить зупинитися, тому що в нього з'являється біль в одній або в двох кінцівках, в залежності від того, де і як йде ураження судин. Це відбувається через те, що кров туди погано постачається, тому що судинки або забиті, так, або еластичність їхня порушена. Власне, так? Відбувається тільки тому, що йде перенасичення м'язів недоокисленими рештками або так званою молочною кислотою, від чого м'язи починають в лапках кричати нам від того, сигналізуючи про те, що їм не вистачає кисню, що їм нема куди подіти недоокислені рештки у вигляді молочної кислоти або так званого малату. І внаслідок цього з'являється біль в м'язах. Пацієнт, цього не розуміючи, може ускладнювати і погіршувати свій прогноз на майбутнє, проходячи цю фазу через біль, ідучи через біль, не зупиняючись, не давши відпочинку ногам, він іде далі, тим самим усугубляючи або погіршуючи ситуацію з м'язами і з судинами теж. Але коли вже з'являється така кульгавість, це вже, напевно, справді, так як ви кажете, крик організму про те, що щось відбувається не так. І ось я в інтернеті просто читав, що якщо вже проявляються подібні симптоми, то це вже велика проблема. Це потрібно було зробити, виходить, ще вчора ту операцію. Так, пацієнтам, я думаю, що вже після 45-50 років вже потрібно бути настороженим стосовно атеросклерозу, стосовно уражених судин. Потрібно все-таки проходити час від часу, хоча б раз в рік або раз в два роки УЗД судин, дивитися по товщину стінки судини, дивитися коефіцієнт атерогенності, здавати на холестерин, дивитися за своїм рівнем цукру, здавати глікозильований гемоглобін, контролювати свій нервовий психоемоційний стан, тому що цукровий діабет, як правило, породжується або
починається внаслідок якихось стресів і всього, і так, і ну, стресів в більшості, а в основному і також не забувати про своє харчування і здоровий спосіб життя. Тобто пацієнт має вже розуміти, що він, що здоров'я коштує дорого, дуже дорого. По-перше, дорого фінансово грошима так, а ще плюс до того, дорого це мати силу волі, не з'їсти щось, піти позайматися, не палити, не вживати алкоголь і берегти своє здоров'я. А ось це, от, так як ви кажете, такий скринінговий огляд медичний близько 45 років. Це геть усім, чи в тих, в кого є, можливо, якась навіть спадковість, в кого в так. батьків, там, в дідів було щось подібне? Правильно, Богдане, ви говорите, що, як правило, настороженість у дітей, батьки, які мали ампутації, батьки, які померли від інфаркту чи від інсульту, тобто тих подій, які були фатальними, особливо які захвачували судинну систему, треба мати настороженість, треба йти на меддогляд, треба йти до лікаря і дивитися за своїм здоров'ям. Безпосередньо атеросклероз, він може бути лише в нижніх кінцівках, чи це так само може проявлятися в верхніх кінцівках? І ми з вами говорили про внутрішні органи, вони теж так само можуть страждати. Дивіться, основним симптомом атеросклерозу, тому так і називається облітеруючий атеросклероз, тому що він облітерує, він закриває поступово. Це така собі, як я кажу завжди, онкологія, яка тихенько-тихенько нас вбиває, тому що потрошки-потрошки закриваються всі судини, причому судини всі в цілому організмі. І, як правило, починається цей процес вже від народження, тому що навіть вже на вскритті, перепрошую, на вскритті померлих дітей виявляють так звані атеросклеротичні плями або передвісники бляшок вже виявляють на судинах. Тому атеросклероз – це процес такий нескінченний, і він починається, як правило, як я вже повторюся, від народження, і тому треба завжди пам'ятати про те, що це такий меч, який над нами висить, тому треба від нього втікати любими шляхами. Як це робити в повсякденному житті? Ви казали там про здорове харчування, на чому потрібно зробити акцент? Ну там, я от, знову ж таки, з інтернету поради, це там пийте більше води, і тоді буде кров рідше, і ніби ось ці вже бляшки будуть менше утворюватись. Ну, розумієте, атеросклероз, він так особливо, ну, вже потім, коли ми лікуємо його, тоді ми вже дивимося на рідкість крові. А як правило, атеросклероз в основному це спадковість, схильність, так, ну, і... Сама популяція, наприклад, ну, люди в середземноморському регіоні, які там вживають ту середземноморську дієту, ну, менш схильні до атеросклерозу, і в них там віковий вік там, до 90-80 років, вони собі ходять, горя не знають. Це маєте на увазі більше овочів, фруктів, риби? Я думаю, що більше овочів, фруктів, там, де більше міститься правильних жирів, не трігліцеридів низької щільності, а там, де трігліцериди високої щільності, там, де продукти, там, де менше алкоголю в великих дозах, і там, де нема паління, як правило, тому що паління – це такий помічник діабету і облітеруючого атеросклерозу, найкращий помічник для того, щоб нас звести в могилу разом з вами. Ну, типу, будучи вже без кінцівок, скажімо так, осліпнувши і так от закінчив своє життя. Тому що при діабеті це вражаються очі, нирки, ну всі судини, але, як правило, очі, нирки і периферичні судини на ногах. Тому дієта раз, активний спосіб життя, якщо не хочете бігати, хоча б ходіть на свіжому повітрі, не паліть. Алкоголь, я думаю, що максимум це сухе вино, і то в дозі там 100 грамів на добу, якщо там вже аж хочеться. А можна і без нього обійтись, тому що алкоголь, всі розуміють, що алкоголь потрохи, в будь-яких дослідженнях говориться про те, що алкоголь, він все рівно отруює, і він шкідливий для нашого організму. Ще уточню щодо прояву на внутрішніх органах безпосередньо, як тут можна виявити, чи знову ж таки це УЗД, чи щось вже потрібно серйозніше? І чи є якісь прояви, знову ж таки, чи людина може щось відчути? Є так звані прояви і зі сторони внутрішніх органів. Є, залежить від того, в якому басейні розташовується бляшка, наскільки вона в великому діаметрі судини знаходиться, і та судина, що харчує, там і будуть прояви. Якщо, наприклад, бляшка знаходиться в артерії, яка харчує кишківник, верхня там чи нижня мезотеріальна артерія, і якщо вона перекриває на процентів 50 або навіть більше процентів просвіту артерії, в пацієнта з'явиться болі після того, як він почне вживати їжу. Поясню чому. Тому що, коли пацієнт вживає їжу, приплив крові має збільшитися до кишківника, щоб цю їжу перетравити, щоб винести звідти максимально потрібну кількість енергії і продуктів розпаду тої їжі, розщеплення тої їжі.
А тої крові немає. І от так от пацієнт починає худнути, починаються з'являтися болі ішемічні після того, як поїсиш. Коли у пацієнта не достатня кількість кровотоку по артеріям, які харчують кишківник, у них з'являються так звані оці схуднення, з'являються болі після їжі, і пацієнт звертається вже або до гастроентеролога найпершим ділом, а потім до хірурга, а потім вже приходять до нас. А тоді ми виявляємо вже або на ангіографії, або на комп'ютерній томографії з контрастуванням судин. Угу. І ми тоді можемо бачити так само, яка судина звужена і що в ній відбувається всередині. Угу. Тому так. А щодо цукрового діабету безпосередньо, тут на еластичність він впливає, так, так судин? Тобто так. Це вже зовсім інакше. Це не те, що забиваються вони, а вони стають, можуть більшими ставати, правильно? Ні, ні. Власне, цукровий діабет уражає судини, починає він уражати самі дрібні, настільки дрібні, що вони що вражаються ті судини, які харчують нерви, які, тобто ви можете собі зрозуміти діаметр тої судини, тому що уражається, власне, не сама судина, а уражається її середня оболонка, або так звана медія. Uh-huh. І тому так називається при цукровому діабеті медіакальциноз або медіакальциноз Мекенберга, коли уражається серединна оболонка судини, і внаслідок того судина втрачає свою еластичність, при тому, в пацієнта можна часом не вислухати пульс на руці, але при тому кровотік є. Тобто на УЗД ми бачимо, на докторографії ми бачимо, що кровотік в судині є, але пульсації на руці не буде відчуватися, так само, як і на нозі і в інших місцях. Тому, ще раз повторюся, що вражаються найдрібніші судини рівня капілярів, які харчують нерв. А от коли вони закриваються, харчування нерва зникає, сегмент, який інервувався тим нервом, починає страждати, сегмент тканини, тобто там чутливість пропадає, температурна, больова, пацієнт може спокійно наступити на гвіздок і не відчути того, що може придатися до флегмони, може наступити на вугілля, якесь там випало, або на якийсь гарячий предмет і не відчути, зробити опік, просто не відчувається. Робиться така нейропатія, наслідок того, що харчування тої ділянки або того нерва, яка інервується нервом інервується та ділянка, страждає із-за цукрового діабета. В просвіті просвіт судини так само уражається. При цукровому діабеті так само. Розумієте, яка ситуація? Що в пацієнта з цукровим діабетом нашаровується і облітеруючий атеросклероз, і цукровий діабет. Угу. Тобто, само собою йде процес атерогенезу, утворення бляшки, і само собою розвивається, як самостійне захворювання, оцей медіакальциноз. І це такий коктейль дуже страшний, особливо атеросклероз, ну, тобто вік, цукровий діабет, паління. Це так, як з гранатою. Ще уточню, цей медіакальциноз, це от внутрішня оболонка, вона ушкоджується, так? Стає не настільки потужною, еластичною. Як вам пояснити? От якщо ви, якщо вам, поясню просто, на хлопський розум. Коли ти розкриваєш ту артерію на операції, наприклад, досить часто ми там шили артеріовенозні фістули для пацієнтів з гемодіалізом хронічним, як правило, які мають цукровий діабет, то та артерія виглядає як реально, як скляна трубочка. Ти ріжеш, а воно тебе просто хрустить під ножицями, хрустить та артерія, тому що ти, власне, ріжеш ту змінену, таку вона як скловидна та оболонка стає. І часом прошити тою іголкою, якою ми пришиваємо ті артерії, вони дуже тонкі, реально неможливо. І тому ми там вибираємо ще інші шахи, забираємо ту оболонку, тоді пришиваємо, там є купа з тим мороки. Тому, властиво кажучи, що поєднання атеросклерозу, цукрового діабету, плюс паління, плюс алкоголь – це страшна річ. Ось коли ви кажете, що людина може стати на гвіздок і цього не відчути, так, тобто втрачається чутливість. На дотик, в м'язах взагалі, так, на стопах, в нижніх кінцівках, це вже кінцева стадія? Вже ми говоримо там про те, що це невиліковне? Чи це все ж таки можна здолати за допомогою сучасної хірургії? Ви знаєте, що це невиліковне, ви праві, точно невиліковне. Але ми мусимо пацієнту додати в комфорт в його життя. Тобто, ви розумієте, що таке пацієнт, який йде 20 метрів або 30, або пацієнт, який не спить, бо йому болить, пацієнт, який не може за собою доглядати, тому що реально він не може встати з ліжка і пройтися, пацієнта, в якого гниють, в прямому смислі цього слова, гниють ноги, і появляються рани, які не гояться тривало, досить тривало, і може закінчитися ампутацією кінцівки і втратою інвалідизації пацієнта.
це пацієнти, які сліпнуть із-за того, що судини ока і нерви уражаються, пацієнти, яких втрачається утворення сечі із-за того, що уражаються харчуючі судини ниркові, і забиваються канальці, і закриваються судини так само, бо нирка дуже така орган, скажімо так, з кровопостачанням серйозним. І тому там, коли вражаються вже судини, там страшна річ. Це все, ну, пацієнт мусить або мати трансплантовану нирку, або бути на хронічному постійному гемодіалізі, щоб мати можливість жити. Що можна з цим зробити, щоб покращити якість життя? Такої золотої формули точно немає, але я думаю, що якщо пацієнт, розуміючи це і навіть подивившись передачу, серйозніше за себе візьметься, то перше, що контролювати свою вагу, контролювати і вміти боротися з стресом, пам'ятати про те, що не все можна в житті вирішити, пам'ятати, не бути перфекціоністом, не старатися зробити все аж так добре, пам'ятати, що людина має право на помилку, пам'ятати, що паління – це зло, що алкоголь – це біда, як для сім'ї, так і для пацієнта. І спорт, позитивні емоції, спорт, якісь хобі. Не треба бігати по стадіону, літати і накачувати гори м'язів, а треба просто мати як мінімум навантаження, як мінімум вживати тільки необхідну кількість калорій, не набираючи вагу, тримаючи себе в своїй нормальній вазі. А для того, щоб це відбувалося, треба мінімальний спорт, хоча б хода, кожен день в свіжому повітрі збивати, ходити або в спортзалі, або плавати. І таким чином це можна попередити реально. І цукровий діабет, і все решта. Якщо ми говоримо про шунтування і про стентування, в яких випадках воно може от реально допомогти, щоб людина забула про таку проблему надалі в своєму житті? Дитяська ситуація з стентуванням, шунтуванням. Ну, шунтування – це відкрита хірургія. Ну, тобто це інший розділ. То в цій програмі, я думаю, що ми не торкнемося, може, слідуючи розкриємо це питання. Шунтування – це коли ми беремо або власне пацієнта матеріал, його вену, виділяємо. Сьогодні ми таку, до речі, операцію робили з колегою. Це обхідний канал. Так, обхідний. Ми робимо інше місце, по якій біжить кров. Тобто вшиваємо або штучну трубку, так званий штучний протез судини, або беремо вену пацієнта, як було сьогодні зроблено, і вшиваємо його від і до, минуючи те місце, яке перекрите атеросклерозом, через яке кров вже не біжить. В нашому випадку, в випадку ендоваскулярної хірургії, ми стараємося зробити все так, щоб обійтися без шунтування, щоб ми через просвіт судини, в просвіт судини ми заходимо спеціальними провідниками через інтродюсер, заходимо тоненькими провідничками, там розміри дуже тонкі, і інструменти дуже тонкі і дороговартісні, і тому це така операція високотехнологічна, тому що ти мусиш володіти чутливістю в пальцях, володіти інструментом, методикою, розуміти, що ти робиш, де ти зараз в певний час і в просторі, де ти зараз знаходишся в судині, і що ти плануєш далі робити. І тому часом буває, що ми виходимо навіть за межі істинного просвіту артерії, заходимо субінтимально, робимо, скажімо так, неправдивий хід артерії, через який потім кров побіжить, і все-таки попаде в те, що треба, в місце, куди нам потрібно. Бувають моменти різні. Ну, як правило, при периферичній ангіопластиці, так як ми зараз розглядаємо з вами, стентування відбувається досить рідко, тому що ми все-таки хочемо відкласти цей момент стентування, тому що на відміну від коронарографії або там на операції на коронарних судинах або на артеріях сонних, скажімо так, то там стентування, як правило, завжди закінчиться. І так само в коронарографії. Знайшов місце звуження, роздув його, поставив стента, і все, питання знято. В нашому ж випадку ми маємо можливість декілька разів роздути те місце завужене. Буквально там, ну, буває таке, що пацієнт приходить 2-3 рази на таку процедуру, і ми роздуваємо ті звужені місця, і аж на якийсь там другий, третій, четвертий раз ми можемо поставити стент. Давайте подивимося графіку, можливо, як це взагалі виглядає в судині. Ось, власне, це є бляшка. Власне, так, це бляшка, так. Яка не дає нормально проходити крові. Так, вона перекриває просто судини. І ось це ви казали. Це інтродюсер, через який ми заходимо в артерію, шляхом вколювання в артерію. От заводиться інтродюсер, через який, власне, буде відбуватися. Це ворота, через які будуть відбуватися всі маніпуляції. Тобто всі провода, всі катетери і всі стенти і балони, як ви кажете. Все ведеться судою. На даному КТ це доступ ліктьовий і досить часто використовується у пацієнтів з коронарографії. Ми так само використовуємо, але у нас тоді обладнання дуже дороге стає.
Ну і от, власне, цей балон, момент, про який балон, ви так, говорили. Момент заводення в це вузьке місце балону, от роздувається. До речі, атмосфер там може бути і 12, 14, і 16. Ого. Так. Це для порівняння. В звичайному крані водопровідної води орієнтовно дві атмосфери, ну, так а само, тут може бути 12. Так само, як і в колесі, яке там везе машину 2 тонни. Так, там, дві атмосфери, а тут може бути 12, 14, досить часто буває 14, щоб зламати ту бляшку і роздути. А це вже власне... ось другий етап стентування безпосередньо, коли встановлюється так. така металева частинка. Це стентування стентом, який розташований на балоні. Ми використовуємо балони, ми використовуємо стенти без балона, як правило, які саморозкриваючися, які потім піддуваємо балоном. Тобто тут показано балонування і стентування, власне, в коронарній судині. Але приблизно схематично, так само, так воно плюс-мінус є і на судинах периферійних. Ви кажете, що може декілька разів відбуватися процедура балонування, так? Так. Чому? Декілька разів, поясню чому. Тому що ми можемо, наприклад, є сегмент артерії, який от перекривається на віддалі там 15-20 сантиметрів на стегновій артерії. От він є перекритий. Та ділянка 15-20 сантиметрів, вона закрита. Ми можемо розкрити її, відкрити, роздути, отримати кровотік на тій артерії, випустити пацієнта щасливим додому. І ми не знаємо, коли і на якому етапі, але, як правило, із-за прогресування хвороби, через деякий час, може бути через півроку, через рік, через два, через три, пацієнт знов приїжджає, знов закрито. І нам знов таки вдається знов там пройти, знов роздути і знов повернути надію на нормальне життя, і пацієнт і отримати комфортне життя. І, як правило, так і виходить, і пацієнт його отримує, і знову забуває на руки свої проблеми. А от буває таке, що навіть пацієнт приїжджає, що ми дуємо і не можемо роздути, тоді... Ну, ми роздуваємо, але як закінчимо процедуру, воно знову спадається все назад. От в таких випадках ми ставимо стенти. Тобто, ну, це, якщо так по-простому, така сіточка, яка утримує безпосередньо судину, каркас, вже роздутою. Да. Це стає каркасом для судини, каркасом наслідок того, який притискає ту всю бляшку, цю всю змінну стінку, притискає і робить, скажімо так, стає каркасом, через який пробігає кров. Далі. А ось якщо так, як ви кажете, не вдається пройти, так? Коли вже от настільки закупорена судина, що просто вам ви не можете навіть ось своїми надтонкими інструментами пройти тоді, по тоді це, бляшку. Тоді це таку. Проблема, реальна проблема. У світі зараз є і вже давно працюють так звані ротаційні системи або прилади, які дозволяють завести в судину спеціальну фрезу, катетер, на кінчику якого розташована фреза спеціальна, яка вигризе нам новий отвір. Просто висверлить нам новий отвір в тій судині. І такі апарати є, і працюють, і в Україні вони теж робляться. Ну, просто, що ціна цього питання дуже така немала для пацієнта, і часом пацієнт просто не може потягнути фінансово, тому що держава не покриває кошти отакі на ендоваскулярну хірургію. Є багато чого дає держава, багато чого дає, точно, але от стенти на периферичній артерії, балони на периферичній артерії, це дорого, це, як правило, лягає на плечі пацієнта. Лікарні дещо дає, катетери, провідники, інтродюсери, операційну, ангіограф, а контраст, а от саме обладнання таке от дороговартісне, на жаль, це для лікарні поки що забагато. Воно не витягує. Ну, просто реально ми не витягнемо тільки фінансово, тому що це не покривається НСЗУ толком такою цифрою. Чи може в майбутньому це все ж таки бути більш передбачено Національною службою здоров'я України? Було б дуже добре. Тому що таких пацієнтів, як ви таких кажете, пацієнтів дуже багато. Багато. Їх є маса. І дуже багато не отримують ту допомогу, тільки тому що вони не мають можливості фінансово це отримати. Гаразд. Як тоді бути в такому випадку? Чи можна тоді, можливо, її обійти, цю судину? Тоді ми підходимо до відкритої хірургії, так. Тоді ми, власне, підходимо до відкритої хірургії, тоді ми займаємося вже, ми стаємо вже, злазимо з того коня ендоваскулярного і сідаємо на відкриту хірургію, образно кажучи. І вже тоді махаємо шаблею і скальпелем так званим, і оперуємо. А вже що вдасться, то вдасться, тому що судинна хірургія – це як онкологія. Ти сьогодні зробив, щасливий, все, нога гаряча, добре, все нормально. Тут через півгодини може бути таке, що нога похолола і ампутація за пару годин. Або через рік, через два встав шунт, і ти позичаєш сірка очі і дивишся родичам в очі, бо ти ж ніби то все їм пояснював, але вони роблять, вони відчувають, що як так. Тож мало бути все добре. І все.
Чи буває таке, що стенд не справляється і знову ж таки судина все рівно звужується у цьому місці? Буває таке. Це називається рестеноз стента або навіть тромбоз стента може бути. А як правило, це рестеноз. Тому що організм така система, яка сама регулює, сама собі рішає, що вона буде робити. Угу. І коли ми ставимо чужорідне тіло в судину, то організм собі отримує команду. Ні-ні-ні, там щось чуже. Треба його обійти, обрости, зарости, закрити, щоб там були свої клітини, щоб там не було чужого, щоб там не було металу, щоб там воно все заросло. І, як правило, за рік, два, три заростає просвіт стента. І добре, якщо пацієнт цих рік, два, три проходив обстеження, дивився на УЗІ судин, на ультразвукових дослідженнях судин, що там починає наростати бляшка, і ми ще встигаємо зайти знову в той самий просвіт стента, і знову піддути його і роздути. І таким чином далі спасти кінцівку, пацієнт далі отримує комфортне життя. Той гандікап, та відстрочку від тої ампутації, яка наступить або може наступити за життя пацієнта. Далі, знову ж таки, про ці процедури в внутрішніх органах. Чи це так само можна і там зробити? Ось те, що ми говоримо. Дивіться, технічно пройти ми можемо там, де може пролізти провід 0,014 або 0,013 діаметром, це менше міліметра. Менше міліметра, набагато менше міліметра. Ми можемо туди пройти, зайти катетером, завести балон і ті місця роздути. Але треба так само дивитися, тому що ті ураження судин, вони можуть бути, скажімо так, не поетапні, а отак от 2 сантиметри, через 5 сантиметрів знову, по типу, як вражається, що там верхня третина, середня третина, і треба дивитися, де, власне, є ключова зона, яку ключову зону і в якому місці роздувати ту бляшку, щоб отримати максимальний ефект і отримати максимальне повнокров'я того органу. Як правило, ендоваскулярно можна дути. Це ниркові артерії, і, як правило, роздуваються ниркові артерії, і стентуються вони, і це дає ефект, особливо при злоякісних гіпертензіях, при цукровому діабеті, коли кровотік в артерії ниркові малий. При різних ураженнях, як я вже казав, мезентеріальних артерій або артерій, які харчують кишківник. Ну, до всіх решту дуже багато є питань. Дуже багато. Тобто, чи там робити ендоваскулярну, чи відкриту хірургію. Тому що, наприклад, черевний стовбур є дуже невдячний в тому плані, тому що там і роздувати його, і ставити стенд, який закриється через деякий час, і разом з тим потягне за собою масу проблем. Тому що черевний стовбур, через який це коротенька судинка, 1,5-2 сантиметра, яка харчує дуже багато органів в нашому організмі, в черевній порожнині. Тобто це все дивиться індивідуально, сугубо індивідуально, по кожному пацієнту. І от, власне, тому, так як ви і говорили, потрібно проходити медичний огляд, так, приходити так. до лікарів. Не боятися лікарів, так. Іти до сімейного лікаря і пам'ятати одне, що здоров'я дуже дорого коштує. Дуже дорого. От, власне, я б, напевно, хотів би завершити нашу програму на тому, як не боятися лікарів, як наважитись на подібну операцію, тому що ми з вами проговорили те, що це досить швидко відбувається, там можна роздути балоном просто в судинці за декілька годин, і вже там на наступного дня людина буде повноцінно продовжувати жити. Але, на жаль, не усі готові піти до лікарні. Я думаю, ви постійно зіштовхуєтесь із такими пацієнтами, яких іноді доводиться вмовляти. Ні, як правило, ні, чесне слово, ні, тому що вмовляти наших пацієнтів вже не треба. Ті пацієнти, які приходять до нас, вони вже приходять того, що їх так можуть, так, їм вже треба. Вони, от вони приходять, власне, для того, щоб отримати допомогу, тому що вони вже йдуть з надією отримати. От судинна хірургія така штука, що пацієнти, ну, якби ми з вами відчули це, то я думаю, що іншої думки про те, як іти бігом до лікаря, не було б. І відчули, що таке ішемічний біль. Тому що ішемічний біль – це біль, як при інфаркті, особливо це страх смерті, коли у пацієнта інфаркт. Страх смерті дуже великий, очі такі від страху просто квадратні, тому що біль такий, що ти нічим його не сплутаєш. Так само ішемічний біль в ногах. Пацієнт знімається біль тільки наркотичними середниками. Всіма іншими можна хоч що хоч випити, це не знімається ніяк. І от такі пацієнти, які хоч раз це відчули, або пацієнт, який йде там, як каже наш старший колега, від стовпа до стовпа і мусить раз стати, він знає, куди вже він йде і чого він йде. Він шукає порятунку, йде, питається і проситься, і приходить, і радиться, і що йому робити, і як. Тобто в тому плані, що ми не впрошуємо точно. Тому що якщо ти впрошуєш пацієнта, пацієнт не зрозуміє одного.
чому ампутована кінцівка, якщо, не дай Бог, щось піде не так. Ти їм потім не зможеш пояснити, що ж так, все було нормально, а тут ви його так вмовили на ту операцію і ампутували йому кінцівку. Тому пацієнт, як правило, нас просить, щоб їм допомогти. От, власне, для того, щоб не доводити свій організм до того, що потрібно вже просити і волати, можна сказати, про допомогу, варто частіше проходити медогляд, так як казав пан Сергій, як мінімум якийсь ОЗД-судин для людей, які досягли віку 45 років. Думаю, що з того моменту вже починати можна. І от якщо, власне, і ваші родичі вже мали подібні проблеми, теж так само варто звернути на це увагу, або ж якщо ви вже, на жаль, відчуваєте ішемічний біль, або ось ті проблеми, про які ми сьогодні говорили з паном Сергієм, то, звісно, можна звертатися до Центру ендоваскулярної, реконструктивної, судинної хірургії Волинської обласної клінічної лікарні. Так. Я дякую вам, що приділили свій час, розповіли трохи більше про ендоваскулярну хірургію. А я сподіваюся, що глядачі теж так само зрозуміли, як воно працює, хоча б так. Так, я думаю, що вони щось зрозуміють і задумуються над тим хоча б. Хоч один, то вже буде добре. І будуть розуміти, куди вони будуть іти, на що. Добре. Дякую і бажаю успіхів у вашій роботі. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо ви ще маєте додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.